Призові місця вибороли на турнірі із контактного карате у Парижі дві лучанки – Аріна Киричук і Катерина Мазік. Аріана уже четверте підтвердила свій найвищий професійний рівень і виборола срібну медаль, а Катерина здобула бронзу. Про те, як юним спортсменкам вдалося показати такі чудові результати на міжнародному турнірі – у наших наступних випусках. Киричук, Аріана, qui nous vient de l'Ukraine. Bravo!